3 роки тому Володимир Миколаєвич встановив у квартирі багатозонний лічильник. Опалення в нього електричне, побутової техніки вистачає, тож господар вирішив зекономити. Звернувся до Дніпрообленерго. Пропозиція компанії, завдяки якій він сплачує за електроенергію на 30% менше, йому сподобалась. Счетчик 3 роки вже стоїть, польза ощутима, особливо в комплексі з тим, що у мене індивідуальне отоплення електрическое, економія, слухай, ощутима. Нова сучасна система обліку електроенергії запрограмована так, що у різний час споживач сплачує за різним тарифом. І це надає можливість заощаджувати. На окремий прилад – окремий тариф. Юрій Собко встановленням лічильника задоволений. Перевагами користується наповну. Ночі включає стиральну машинку, той же самий водонагріватель. І в середньому економія составляє по нинішнім цінам десь до 30 гривень в місяць. Тема встановлення сучасних систем обліку набуває актуальності. Цьогоріч близько 2000 мешканців області стали володарями нових лічильників. І кількість таких охочих тільки зростає. Не останню роль відіграло і те, що компанія «Дніпрообленерго» максимально спростила процедуру оформлення документів. Чек приходить в одне місце, йому виписують счета, він їх оплачує, в течение місяця цей дзвонний прибор учета йому ставиться. За будь-якою інформацією споживачам слід звертатись до довідкових «Дніпрообленерго» або на сайт компанії. Якщо касаємо міста Дніпропетровська, то це єдиний адрес, єдина точка – це Ленинградська 40, кімната 220. Тема енергозбереження не втрачає актуальності. І поки НКРЕ замислюється над новою тарифною сіткою, споживачі дбають про власний економічний захист. Вікторія Галка, Віталій Склянчук, деталі.